Якщо раніше у корумпованих чиновників була проста задача – отримати доступ до бюджетних потоків, то тепер вони грають у довгу і влаштовують на найкращі посади своїх дітей. Про сімейні підряди у політиці розкажемо далі. Вона була однією із перших, хто аплодувала Путіну за окупацію Криму. Прошу розглянути конституційний закон у прийнятті в состав Росії двох нових суб'єктів Федерації – Республіки Крим і міста Севастополь. Це голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко. Попытки відторгнути Крим від Росії предпринимались неоднократно. Цього року відзначає ювілей – 10 років на посаді. Для мене завжди головне було не підвести президента. Для мене це сидить під коркою, що називається. А це віце-прем'єр-міністр Російської Федерації Юрій Борисов. Часи окупації півострова працював заступником міністра оборони. Ваша сфера відповідальності в новому правительстві значительно розширена. Цих двох поєднує не лише робота на головну людину у Кремлі. Секретні матеріали викривають, скільки коштує відданість Путіну. Син Валентини Матвієнко разом із сином Юрія Борисова стали співвласниками будівельної компанії, яка є найбільшим підрядником російського «Газпрому». Саме ця маловідома загалофірма отримала 20 мільярдів рублів із бюджету Росії на будівництво окремого газопроводу до Криму. Почалась подача російського газу в Крим. Отже, роботи, а головне – бюджетних грошей, у діток Матвієнка та Борисова буде вдосталь. Сімейні підряди тісно пов'язані із державними грошима. Тож просування в політику власних діток не є новинкою і для України. Щоправда, після скандалу із закупками для армії, де фігурував син Олега Свинарчука-Гладковського, тепер, якщо сини та дочки є, так це у депутатських списках. 20-річна Ярина Ар'єва обрана депутаткою Київради від партії «Європейська солідарність». Вона – дочка народного депутата Володимира Ар'єва. У нас є люди, які серед них молодих облич в політиці, але вони не просто от сьогодні вирішили прийти в політику і до цього нічим навіть дотично не займався. Ні, це ті, хто в своїй сфері досяг вже успіхів, причому вагомих. Дочка нардепа офіційно не працює так, як є студенткою. Однак у її власності вже є квартира у столиці на 72 квадрата. 19-річний Ростислав Солод є депутатом Краматорської міської ради. Він – син народної депутатки Наталії Королевської. Ребенку 19 років, стільки рівно років я в політиці. А от на Львівщині депутатом став син народної депутатки Олени Капанчук від партії «Слуга народу». Його визнали депутатом попри те, що він отримав 0 голосів від виборців. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.